Ну, сад, я senior mobile dev на сервері, і я хотів би якраз з вами поговорити про Swift і JSON, хоча я напевно, що краще було б назвати власне цю презентацію як взагалі Easy Way to Work with JSON в iOS, тому що ми розглянемо, крім Swift і JSON, ще декілька аналогів. Буде такий high-level comparison. Він у кожен з вас зможе собі знайти якісь варіанти для свого проекту, для своїх сайт-проєктів чи для пет-проєктів, та і відповідно ви зможете самі для себе вибрати найзручніший для вас варіант, відповідно до вашої архітектури, до ваших вподобань і так далі. Основна проблема, яка власне піднімається, така, що ну, коли ви працюєте на багатьох проектах, або ви часто міняєте проекти, або просто у вас є куча різних проектів, там чи ваших, чи на серві тощо, і ви стикаєтесь з проблемами, що вам потрібно робити одні ті самі речі, і ну, якби одні ті самі речі стосовно клієнт-серверної архітектури, вам завжди треба це налагоджувати комунікацію, налагоджувати парсінг, і кожного разу, в принципі, ви стикаєтесь з тою самою проблемою, що треба десь лізти в старий проект. Там в ньому шукати той весь код, який я використовував для парсинга, та його в себе відповідно реюзати і тому подібне. Хоча код реюз це є одна з найкращих практик в девелопменті. От, і власне, я би хотів поговорити про те, що можна використовувати тулзи, які багато чого для вас спрощують, багато чого для вас покращують, і які є дуже лайтвейт, які саппортуються, тобто це не є якісь мертві проекти, та які в один момент виникли, потім пропали, і у вас виходить проблема з тим, що вам треба їх якось саппортати або від них відмовлятись, переходити на стандартний підхід і тому подібне. Отож, зразу почнемо, як по факту виглядало в Swift 2 парсинг JSON. Або ви використовували звичайний NSJSON Serialization, відповідно, мали якусь дейту, яка вам прийшла в респонсі, якщо це, наприклад, там Data Task. От вам прийшла оця дейта, і ви відповідно з неї створюєте собі JSON Object, як array, який по факту є масивом dictionary, та string any object, де any object теж може бути масивом string any object, ну і так далі. Dictionary мається на увазі. І відповідно воно виглядало приблизно отак. І все би вроді добре, якби не було таких ота вкладень. Ну, знову ж таки, можна ці вкладення і перевести в один і флет через кому, але знову ж таки, кожного разу ці мати as string any object, as string any object, as string, там, якщо там ще один as string any object, то по факту у вас код реально дуже розростається, і це є трохи така проблема великого boilerplate коду, якого вам просто треба писати, тому що воно так працює. Ну, є один з таких простіших варіантів, та це зав'язати просто guard, і ну принаймні не мати таких великих вкладень, та ви собі використали guard, і далі ви собі працюєте з вашим об'єктом. Але знову ж таки, тут нічого вам та помилочки є int замість стрінга, швидко писалося. От знову ж таки, є недолік в тому, що цей самий boilerplate код лишається, і ви все одно робите ті самі optional bindings, та ви так само пробуєте собі витягнути свої дані по конкретних назвах і по конкретних назвах елементів в тому ж JSON. І нічого дуже насправді не спрощується. Swift 3, як мінімум, вони позабирали всі NS-и, і воно вже хоча б трошки скоротило код, та вже не NSJSON Serialization, а просто JSON Serialization, воно вже більш зрозуміло, воно вже трохи легше виглядає. Але ну, суть лишається та сама. Та у вас далі лишається той самий витягнення вашого parent JSON object, та з нього витягнення конкретно вашого елемента, з того елемента витягнення його елемента, ну і так далі. Та проблема та сама лишається. Опшени воно трошки зменшило, це покращило. У нас тут лишається той же наш array, який у нас був зі стрінгів об'єктів, але ну, проблема з JSON та ж залишається, що в нас коду багато, а толку мало. І ще один з таких підходів, які дуже багато туторіалів собі використовують, це є optional chaining. І він вроді виглядає прикольно, коли ви так пишете, там є ваш об'єкт, ви з нього витягуєте юзер, там щось таке, далі ви знак питання, знову з нього витягуєте name, далі ви знову знак питання, з нього витягуєте ще щось. Ну, по факту цей код дуже є нечитабельний, і якщо у вас було б таких елементів набагато більше в коді, це було б дуже проблемно. Якщо я зараз спробую, власне, в Xcode показати, так?
Звернусь до прикладу, який я сьогодні пробував. Наприклад, цей от варіант. Зараз я тут верну. Тут варіант якраз з тим optional chaining. Так? Якщо ви маєте тут кейс, що вам треба якийсь public info витягнути з вашого юзера, так? Якщо вам ви ж тут собі додати ще name, який вам треба витягнути, який є string, та, ну, якби, і по факту у вас виходить та ж сама проблема, що, ну, вас одно, от код робиться такий огромний. Просто витягнути name, бо поки це розбиратися в тих всіх знаках питання, та, і якщо це писали ще й не ви, і хтось писав криво, а ще хотів собі використати якісь які фішечки там з переносом, ще з чимось, то, ну, це дуже складно читати, і дуже складно такий код потім дебажити. Це якби, ну, проблема, з якою стикалися всі, хто працював JSON хоча б в якийсь певний момент своєї практики. І тут нам допомогу проходить багато різних солюшенів, але перш за все хотілося б, власне, ну, якби, окей, та, я там про це розказав, та, JSON важко, ну і що з того? Тобто, ну, це проект, а нам за то платять гроші, що ми це писали, що ми з цим працювали, і можна і потерпіти. Які переваги недоліки у тих такого стандартного підходу? Власне, коли ви використовуєте просто JSON Serialization, який собі з дати витягує вам JSON Object, з якого вже потім чи optional chaining, чи іфлетами, гвардами пробуєте витягувати ваші дані. Переваги. Перш за все, воно є стандартом між проектами, і те, що я сказав на початку, ви можете перевикористати ваш код таким чином, що, ну, ви вже маєте наперед готові певні паттерни, певні сніпети коду, які ви просто з одного проекту переносите в інший, міняєте собі відповідні ключі, які були у вашому JSON, та, там, змінили name на username, там, змінили ще щось на ще щось, і в результаті, якби, в принципі, нічого дуже не помінялося. Та, ви взяли все з нового проекту, перенесли в новий, і у вас все класно працює. Другий провага є те, що коли, ну, Swift – це мова, яка дуже активно розвивається, і вже за там, декілька років вони випустили вже третю версію, і, ну, саппорт Swift дуже дуже така проблематична тема, і дуже часто треба робити апгрейди. Відповідно, якщо це стандартний підхід, то вам, як мінімум, Xcode сам підкаже, що вам треба апгрейднути. І по факту, маючи стандартний підхід, у вас нічого не поламається. Бо поки ви дочекаєтесь, що ваша third-party обновиться до нового свіфта, а ви самі захочете її обновити, тому що у вас PO і взагалі будь-які стейкхолдери вас напрягають з тим, що вам треба от вже і зараз, тому що гроші горять, то, відповідно, ну, виходить така проблема з тим саппортом, що вам треба деколи самому серт-паті міняти. Ну, і знову ж таки, у вас немає цих серт-паті депенденсі. І всі недоліки, які з тими серт-паті, що там вона баганута, вона вмерла, її вже просить саппортити, або хтось закомітив баг в серт-паті, і це все виливається на ваш проект, у вас оцих зав'язаностей на них немає. Недоліки, які є, власне, недоліки в тому, що ми вже бачили оцей код. Отут, наприклад, код такий, що, ну, його важко насправді траблшутити. Ну, тобто подивитися, яких іменно з них з тих знаків питання у вас впав, ну, по рахунку, та, який optional у вас не появився, дуже складно віднайти. Якщо це є роздріблені іфлети або гварди, це вже простіше, тому що ви можете в конкретний іфлет гвард попасти, але, ну, знову ж таки, траблшутінг тут набагато важче, як мінімум через те, що код важко читати. Також дуже багато код дублікейшн. Таких кусків, які у вас будуть просто створення JSON об'єктів, стерилізація, навіть якщо ви використаєте якісь паттерни, щоб це винести в окремі класи, і які вам будуть цю всю байду робити, все одно дуже багато буде одного і того самого коду, який так званий boilerplate код. Ну і довше імплементувати. Якщо ви це робите щось з нуля, це не є якийсь ваш вже енний проект, і ви не маєте що й реюзати, то поки ви розберетеся, чому там у вас array, а чому там string any object, а чому там string any, а не any object, враховуючи свіфт третій. Тобто ви дуже, ну, з такими проблемами дуже часто стикаєтесь, просто, якби, ну, коли у вас немає ще практики роботи з JSON, стандартними SDK. І, ну, стандартні підходи це використання знову ж таки паттернів, та ви можете додати якісь собі фабрики, додати білдери, які вам будуть це все робити, скльопувати, викидати вам на ваш бізнес-об'єкт. Ви можете використати якісь фічі свіфта на кожен, наприклад, там цей же JSON Object, який викидається JSON-серіалізатором, ви можете зробити extension, який вам буде викидати ваш бізнес-об'єкт. Ну, це ніхто вам не забороняв, для того extension є зроблений, щоб ви могли експандити існуючий код.
Ви можете використати якісь дженерики, в які ви, наприклад, передасте тип, який вам необхідно з JSON. І відповідно він вам верне цей тип, який ви йому передали. Теж класний варіант, класний підхід. Це якщо ви хочете все-таки залишитися з стандартним підходом до JSON серіалізації і десеріалізації. Або використання сердпаті. Я тут перелічив найпопулярніші сердпаті. Зробив трохи інвестігейшн по тих, з якими я не працював. Це, наприклад, EV Reflection і Argo, які я побачив по ходу підготовки цієї презентації. Теж цікаві насправді серпаті, і ну, мені дуже імпонує EV Reflection, хоча я найбільше працював з SwiftJSON і з Glossом. Чи є зараз питання якісь на даному етапі? Окей, тоді продовжуємо. Значить, серпаті SwiftJSON, знову ж таки, всі поди на них, под SwiftJSON, под Freddy, под Gloss і так далі. SwiftJSON. Як мінімум, коду трошки стало менше. Це та сама дейта, яка у вас там прийшла з респонсу. Ви просто ініціюєте собі оцей ваш JSON parent object, та, і знову вже витягуєте собі ваші юзернейми і так далі. Воно дуже подібне на стандартний вигляд, і за рахунок того імпонує багатьом розробникам тим, що воно, в принципі, зрозуміло і читабельно. Та? Люди, які працювали стандартним JSON-стерилізатором, вони бачать, ага, це той самий нульовий JSON-об'єкт, який стандартний у нас в респонсі, з нього ми витягуємо наш об'єкт user, ага, понятно, з нього витягуємо наш name, ага, понятно. Коли робиться, власне, це витягнення чи user, чи name, замість нас вже робляться усі ці перевірки на типи, на наявність і тому подібне. І у випадку, якщо цього елементу немає, у вас нічого не кришане, і у вашому цьому об'єкті JSON буде error. Тобто зможете написати JSON нульовий.error, і вам в результаті виведеться error, який стався в результаті виконання оцієї операції чи оцієї операції. Він буде тримати в собі там, що user not found, чи name not found, і тому подібне. Ця штука, власне, робить оцей вже кастінг, який ми описували як S, знак питання string, там, і так далі. Тобто замість назви вона робить вже цю штуку. Я ще далі розкажу, там є варіант, коли ви пишете string або string value, яка між ними різниця і що це нам дає. Зараз ж переваги, знову ж таки, у нас трохи менше boilerplate коду. По факту, отих всіх кастів у нас вже немає, замість нас це все робить ліба, що є дуже добре і дуже зручно. Більш читабельно, тому що немає кучі оцих, якщо ви, наприклад, використовували optional chaining, немає кучі дужок, кучі знак питань, і читати набагато простіше, що ми витягуємо з юзера, витягуємо name. Ви, знову ж таки, маєте весь контроль над даними, які ви хочете робити, якщо хочете їх ще кастомно парсити і тому подібне, ви можете це собі зробити, ви можете витягнути row string, наприклад, з того ж юзера, через спеціальний метод row string або row data. Ви можете це витягнути і, власне, далі собі з нього створити новий JSON і вже його парсити по-іншому, використовуючи стандартний JSON-серіалізатор. І імплементувати набагато швидше, тому що у вас вже є цей JSON, ви просто витягуєте будь-які дані, які вам необхідні, чи це стринги, чи це array, чи dictionary, чи нові JSON-об'єкти, набагато швидше це імплементувати. Оскільки ну, дуже звично до стандартного підходу і воно насправді дуже зручно. Такі основні фічі, які б хотілося перелічити, всюди є на всіх елементах JSON, мається на увазі на цих елементах, так, коли ви їх витягуєте, є таке поняття як optional getter. Тобто, коли ви будете писати щось там в дужечках .bool, то воно по факту бере його як optional bool, і відповідно ви можете контролювати собі і мати якийсь свій кастомний логінг ерорів, що value немає, та, або value nil, або ще щось, якщо ви будете робити bool. Коли ви будете дописувати оце value, воно буде ставити стандартне значення. Стандартне значення для була сети як false, для стринги як пуста стрічка, для int як 0. Тобто, якщо ви будете використовувати це int value, маєте це на увазі, що от, особливо, якщо там будете приймати якийсь статус, наприклад, від сервера, і ви використаєте int value, а статус взагалі не прийшов, воно подумає, що статус 0, значить все success, і у вас може бути з цим помилка. Тому з тим треба бути трошки уважним. Також є можливість витягнення array об'єктів, як було сказано. Знову ж таки, обирати array object, dictionary object для того, щоб витягнути власне об'єкти.
І ці Array Object або Dictionary Object, воно вам буде давати не optional, тому що є варіант просто виключення JSON.Array, тоді воно вам дасть як optional Array. Якщо ви будете використовувати Array Object, воно вам видасть пустий Array, якщо такого об'єкта немає в JSON. Це щось працює по принципу цих optional getter-ів. Також я стикнувся з одним кейсом, коли працював з JSON, я його пізніше покажу. Коли мене row string насправді спасло, це от якраз оця штука, що ви маєте все одно контроль над даними, і якщо раптом у вас щось пішло не так, і система замість вас, бібліотека мається на увазі в даному контексті, замість вас не зробила все, що вам потрібно, ви можете це собі кастомізувати та і підправити, що де не так. І це не буде костиль, насправді, це буде workaround або специфіка роботи. Власне, також дуже легко перевіряти наявність елемента. Ви просто пишете, коли пишете в квадратному дужку, щось там точка exists, я покажу це далі. Легко хендлити ерори, щоб було сказано, якщо у вас якогось елемента немає, вам автоматично створиться ерор, засетиться ерор в атрибут, в пропертю об'єкта JSON, який ви зможете вивести собі. Всі оці значення, які ви маєте в вашому JSON, або якщо хочете створити свій JSON, який відправити на сервер, та якщо хочете робити власне серіалізацію даних. Саме цей батьківський їхній JSON Object, оцей от, який власне є конструктором, він підписується до такої штуки, як Swift Literal Convertibles. Що мається на увазі? Що коли ви будете просто ініціалізувати щось таким чином, то ви будете писати, наприклад, там var JSON, і ви будете писати, що це є JSON 1, та воно вам створить оцей JSON інтове значення. І це дуже класно, тому що ви можете, наприклад, маючи навіть пустий якийсь об'єкт, та ви можете робити наперед будь-що. Якщо у вас тут буде name, і ви напишете зразу тут стрічку, то воно вас туди запише, воно автоматично в цей name зробить кастинг, та невидимо для вас отакої штуки. От, якщо ви будете сюди писати там навіть ну, якийсь масив даних, і ви просто давайте так, певніше так буде. От, і ви напишете сюди, наприклад, там таку річ, то воно автоматично це перетворить в array замість вас. І коли ви будете відправляти це на сервер, то воно автоматично замість вас та створить відповідний JSON об'єкт, який буде виглядати там таким чином, та що у вас буде отака річ в JSON об'єкті, і у вас буде отака річ. Воно насправді дуже зручно, тому що ви можете прямо такі значення автоматично мати, не піклуючись про те, як, що, куди ви запхали, і ви можете маніпулювати будь-якими даними, чи це dictionary, чи це інти, чи це будь-які інші речі, відповідно, ну, це дуже зручно і це дуже пришвидшує роботу. Вертаючись до інших класних штук, дуже зручно працювати за LlamaFire. Хто не в курсі, що таке LlamaFire, це, як я люблю говорити, це F-нетворкінг для Swift-а. Оскільки LlamaFire вам вертає JSON, може вертати JSON, так, коли ви робите request з JSON, ну, коли очікуєте респонс JSON, власне, від вашого реквесту, ви автоматично можете це конвертувати в Swift JSON об'єкт, який вже власне далі, з яким власне далі можна зручніше працювати. І ця бібліотека вона жива, і вона має дуже хороший саппорт. Під Swift 3 вона випустила дуже швидко апдейт, там буквально зайняло їм декілька днів. Апдейт до Swift 3, бо зазвичай розробники дуже пізно спохвачуються, для них це займає місяць, тому що дуже там великий саппорт людей і так далі. Тут насправді люди працюють дуже класно і дуже швидко відповідають на будь-які баги або іщуси. Принаймні так говорить їхній GitHub. Я особисто сам ще нічого їм не писав, тому що в мене не було ніяких концернів або випадків. Чи є тут зараз якісь запитання у вас? Окей. Приклади, власне, перевірка, наприклад, статус коду, та ви маєте ваш цей JSON об'єкт, і от маючи оце int значення, можна вже от я власне використав int value, тому що мій статус код має бути 0. Якщо б я використав int value, то навіть якщо статус коду немає, я все одно би guard прийшов далі, і я би не попав власне в його
його середину. А так, статус-код перевірити вашого респонса чи наявність success error стрічки, це не є дуже проблема. Ось так от в коротенький рядочок там можна власне витягнути. І пізніше, якщо ви сюди зайшли, ну, в даному випадку це з проекту, власне, кусочок коду, такий маленький сніпет. Якщо, наприклад, ви вже навіть попали в цей середину гвард, ви спокійно можете витягувати далі будь-що. Витягнули цей меседж, знову ж таки стрінг, а не стрінг value, тому що хочеш замати якийсь принаймні стандартний фейлер або generic error, який потрібно передати там далі якомусь делегатному методу. Перевірка, власне, на existence можна робити двома варіантами. Перший – це стандартний метод їхній exist, який перевіряє, чи цей елемент є. Використовуючи ці optional getter, коли, власне, використаєте optional getter, і якщо там нічого немає, якщо воно верне nil, значить, відповідно, елемент не існує, та його можете кастомно собі робити якісь штуки. Тобто тут кому як зручніше, хто любить більше if-else, будь ласка, хто любить іфлети, точніше, хто любить використовувати якісь існуючі методи, то може використовувати, власне, оцей exist. Інтеграція, власне, з Alamo Fire, те, про що я говорив, коли у вас є якийсь request від Alamo Fire на конкретно URL, ви це все провідували, вам проходить response.json, і от, власне, ваш response в completion блоці, по якому ви проходитесь, і неважливо, чи у вас там чи success, чи failure, і як вам там буде віддавати, власне, сервер, ви собі маєте вже ваше value, яке вам проходить в результаті, і власне, використовуючи темплейти, ви можете попасти в ваш відповідний кейс і з нього створити свій JSON value, з яким ж далі працювати. Дуже зручно, дуже пришвидшує, якщо ви маєте якийсь відповідальний на це інтерактор або менеджер, та, який, власне, працює з цими речами, ви можете дуже легко опрацювати в ньому всі якісь реквести, респонси, та, і вже, відповідно, тут створивши собі JSON, видати комусь наверх або вже бізнес-об'єкт, або JSON, нехай там собі хтось інший париться на це. Стосовно того, що я говорив, от був у мене кейс на проєкті. Було таке, сам респонс виглядав наступним чином. Тобто, якщо брати, власне, респонс, він виглядав таким чином, що в мене було це значення value, і тут в мене був якийсь об'єкт, та, який мав вже собі там відповідні якісь там значення. І проблема була в тому, що там, хай це буде так. Проблема була в тому, що мені, коли я наверх віддавав просто оце value, тобто я робив яким чином, у мене було це JSON value, я очікував, що мені JSON value насправді верне JSON object, так? Тобто я навіть пробував робити це як просто object вертати наверх, або так, і коли я в completion блок віддавав цей JSON object без error message, у мене була така штука, що коли воно наверх приходило, і я вже пробував, то в моєму completion блоці був десь приблизно такий код, який там, ну, приблизно такого формату, так? У мене був такий кусок, що я вже далі робив, ага, то в мене і прийшло value, значить я очікую від нього name, значить я спокійно можу собі писати отакі речі в своєму вже completion блоці, який був в інакшому класі. І була проблема, що тут вже цього нейму воно не бачило по якійсь причині. Можливо, я щось неправильно зробив, можливо, воно так насправді працює, але по факту тут воно віддавало якийсь інший об'єкт і мені не віддавало типу. Коли я хотів вивести це, власне, вивести description цього об'єкта, мені видавало, що воно не має типу, тобто по факту type в класі був unknown, але була в нього така штука, що його raw value було відповідно та оця річ. Тобто його raw value було таке. І тут на допомогу приходить той же SwiftJSON зі своїм іншим класом, який дозволяє вам створити JSON-об'єкт з RAW-стрічки. Тобто, що власне я зробив? Я зробив таким чином, що наверх я передав оце value, але тут я вже не звертався напряму до нейма, який я очікував в цьому об'єкті. Тому що правильніше, напевно, було б зробити отак. От, я, щоб себе забезпечити від цих проблем, відповідно, зробив таку штуку, та, і, власне, тут же я далі міг звертатися
до таких речей. Власне, вже далі я мав знову ж таки свій JSON об'єкт, з яким я можу далі працювати, і з яким вже все гаразд. Це просто був такий дивний кейс, з яким я стикнувся по ходу розробки, і можливо, ви з таким також стикнеться, тому що ви мали це на увазі. Власне, коли от я мав оце value, я його видав наверх, і далі вже відповідно використав цей JSON parse value, або ну, можемо використати конструктор, який я вказав тільки що в Playground. Інакше воно чомусь працювало дуже дивно. Тому ще один набір екстерпатії, ви не завжди знаєте, як воно всередині працює. Комперізони. Було задано декілька лібок, це були Freddy, Gloss, Argo і V-Reflection. Freddy дуже схожий на дуже буде схожий на JSON об'єкт для джавістів, оскільки там, власне, їхній стандартний JSON об'єкт десеріалізатор, він використовує як getBool, getString і так далі. В Swift2 ще було getBool. Swift3 видав конвеншн, що ми просто без getter, там ми просто пишемо, яке це значення, bool, string чи ще щось, там, і де саме його шукати. І, власне, стандартний витяг якихось даних це є відповідно JSON string, якийсь там name, і далі можемо працювати з тим стрингом. Також у ці всі задачі зроблять ексепшени, які правильно можуть вам допомогти в траблшутінгу і можуть вам видати якісь більш конкретніші ерори. З такого, що цікавого, коли вам потрібно, наприклад, зробити серіалізацію якихось складних об'єктів, та не просто витягнути якесь значення, а перетворити ваш респонс в конкретний бізнес-об'єкт, то якщо ви пишете якусь вашу структуру або клас, і вона має підписатися на спеціальний протокол оцього Freddy, який JSON Decodable. Ви вже далі, маючи оцей JSON Decodable, ви собі в ньому описуєте оці всі сеттери. І коли в вашому JSON приходить якесь значення, ви можете його замапити на конкретний клас. Получається така штука, що чи це буде array, чи це буде object, ви шукаєте object at, наприклад, user або closest friend, або як там, ви мапите на ваш клас, який підписується на decodable протокол, і вже автоматично Freddy замість вас оці всі штуки попідставляє. Тобто воно все, що знайде власне в масиві чи в об'єкті, він автоматично позапихає сюди, якщо понаходить name, age, spouse і так далі. Така от цікава штука стосовно цього, власне, Freddy. Відповідно, це спрощує роботу з складними JSON-респонсами, які включають в себе і масиви, і об'єкти, і вложні масиви. По факту у вас просто код буде розростатися в ту сторону, щоб будете робити кучу таких мапів. Ще одна штука, оці пошуки, там, наприклад, теж точка array at people, він насправді шукає по цілому JSON. Тобто він буде робити, він рекурсивно буде шукати вам, чи хоча б десь є такий об'єкт і зможе його знайти. Знову ж таки, яка тут виходить проблема, якщо у вас, наприклад, буде JSON об'єкт такого формату, коли у вас буде тут value name, ще щось там, type, у вас буде, наприклад, friend, який собі теж має тут відповідно name. Та, якийсь теж там має собі якийсь name і має теж якийсь там last name. Получається таким чином, що воно вам знайде name і тут, і тут. І вам це треба буде самому хендлити. Тому також з цим треба бути уважним. Щоб я рекомендував окремо мапити оце на френда та оце мапити на value. Факт, у вас мав би бути якийсь там клас value, який є оцей JSON decodable. І в результаті, що в ньому у вас був власне масив френдів, та, чи якщо це є один френд, у вас був би френд, який є інстансом таким, та, і у вас окремо був би клас френд, який теж є JSON decodable, який в собі має вже відповідно ці значення, має name і має last name. От, і тоді в результаті, якщо у вас тут буде теж name, у вас тут буде last name, тоді воно у вас нормально насправді захендлить, якщо ви виконаєте маппінг на value, а не на френда. Якщо ви зробите таку річ, що вам треба,
мати value, і ви зробите оцей ваш мапити JSON, власне, там name, та, і ви зробите map на friend, то у вас запхається name сюди, а не сюди. А якщо ви зробите це на value, то у вас відповідно запхається і сюди, і сюди. Тому що воно value придеться, воно там знайде френда, воно знову буде шукати name, воно знову там знайде його. Є такі запитання? Ти йдемо далі. Йдемо далі. Наступна дуже цікава ліба. Мені подобається власне підхід оцих перегружених операторів, це є Gloss. І він виглядає набагато простіше, ніж. Ніж його попередники, але з ним треба навчитися працювати. От, суть власне в тому, що ви так само підписуєтесь на певний протокол, який є просто декодабл, і ви описуєте власне в пропертях всі значення, які ви очікуєте відповідно по типах, і в вашому конструкторі, який буде приймати оцей JSON об'єкт, вам потрібно вказати операторам, що щоб він шукав ключ логін в цьому JSON об'єкті. Ну, знову ж таки, буде все рекурсивно ходити, він буде власне в ньому це от, шукати. Так само і ID-шка тут. Тобто воно просто буде пробувати в тому JSON за рахунок того оператору, пройтися по ньому, знайти там ID-шку, запхати її в owner ID, якщо не йде, там воно не піде далі. І знову ж таки, якщо це якісь комплексні об'єкти, ви можете, маючи, наприклад, там от. В цьому репозиторії, маючи собі значення repo owner, який по факту також є decodable, і ви якщо просто вже в конструкторі вкажете, що на owner ви також хочете замачити оцей gloss десеріалізатор, у вас автоматично, коли воно дійде до цього етапу, воно буде в цьому JSON пробувати робити оцю ініціалізацію і створювати вам owner, враховуючи ці дані, враховуючи ID, враховуючи логін і так далі. Теж цікава така річ, цікавий підхід, і воно також робить декорсивно, працює дуже подібно до Фредді. Просто більш зрозуміло і більш так красивенько. Такий код Sugar для вас, власне, з точки зору того, як працює Gloss. Далі EV Reflection. EV Reflection я наткнувся буквально 2 дні тому. Штука цікава з тої сторони, що ну, якби, якщо порівняти її з глосом, та, коли в глосу вам ж треба писати оці, вказати, власне, що тут ми хочемо дергати JSON, тут ми не хочемо дергати JSON і так далі, то тут вам треба просто описати клас, описати контракт, так би мовити, між вашим бізнес-об'єктом і JSON. І тоді вже, якщо у вас все нормально співпадає, то у вас відповідно створиться відповідний об'єкт по JSON. Воно там вже само собі розпарсить, само собі вже все, що треба понаходити. Єдине, що ви тут використовуєте власне ваш стандартний JSON серіалізатор свіфтовий. І далі вже передаєте цей JSON в конструктор. А конструктор він автоматично наслідується від об'єкта EV Object. Тобто єдиний такий недолік, який вам треба, ваші всі бізнес-об'єкти, вони будуть по факту EV об'єктами, і те, що ви будете від того залежні в контексті подальшої розробки, так, якщо у вас буде щось мінятися, ви захочете відмовитись від того ж EV Reflection, поміняти на щось інше, вам треба буде поміняти всі бізнес, ваші бізнес-об'єкти для того, щоб вони не були, не слідувалися від EV об'єкта. Проте дуже зручно, тому що тут же всі оці всі рекурсивні парсінги, вони вже є всередині. І відповідно, що б у вас тут не було, чи ереї, чи дікшенері, чи якісь складні об'єкти, примітиви, воно все автоматично розпарсить. Ще що стало для мене хорошим сюрпризом, те, що в них є саппорт XML. Тобто, по факту, чи у вас інтеграція з сервером, чи у вас спілкування з сервером, де через. Ну, використовуючи власне JSON body response і request, чи у вас йде XML, для вас, в принципі, немає різниці, ваш бізнес-об'єкт не міняється. Міняється лише власне момент парсення, та, в якому просто в дікшнері вам потрібно передати в конструктор дікшнері. Таким самим чином, як отут, якщо у вас ваш JSON є великою
великим дікшнері так само є. У випадку роботи з XML у вас також буде цей ж дікшнері, просто вже власне XML не представлене. Тобто тут воно насправді дуже зручне. Єдине з тих серпатів, які я не згадав, це Argo. Argo назвав по тій причині, що вона є дуже незручна в сенсі читабельності. Якщо хтось з вас працював з рунами в Swift, то от Argo побудований навколо рун, і там Argo діпендиться на руни, руни діпендиться на ще щось, і в результаті у вас виходить дуже багато таких депенденцій. Але по факту воно, ну, люди, які люблять працювати з такими, ну, з таким дивним синтаксисом, то їм це буде дуже зручно. Тут я ще в презентації додав власне ссылки на їхні гітхаби. Відповідно, якщо ми звідси перейдемо зразу вже на Argo, то я вам ну, власне хочу показати, от, що мається на увазі під цими рунами. Власне, якщо прослянути на самі руни, фішка рун в тому, що вони якби описують певну поведінку наступним чином. Тобто куча перегружених операторів, та, які мають своє певне призначення. І ну, по факту ваші мати виглядає десь приблизно отак. От, і такі речі прочитати це, ну, це досить складно, так якщо ви з тим не працюєте кожен день. І хоча вони насправді в багатьох моментах пришвидшують такі обробки масивних даних. І відповідно Argo використовує в себе такі речі, і от ваш декодін виглядав би десь якось так. Тобто уявіть собі, що у вас на проект приходить Juno або Trini, ви йому кажете, напиши мені там новий, ну, напиши мені, не знаю, парсинг нового респонсу від сервера, там подивися, я вже таке написав. От він приходить, він дивиться на цю байду і не знає, що йому робити далі. Так, бо це вроді трошки проблемно, але якщо у вас є senior staff на проєкті і для всіх це зручно, то це також може бути як варіантом для вас. Плюс воно має також свої кастомні руни, так, якщо ви тут подивитися. Optional, не optional. І відповідно, ви можете ці речі мати такими собі красивенькими, та і ходити і казати, які ми класні маємо штуки в нашому JSON декодері енкодері. От. У мене, в принципі, все. Якщо у вас є якісь зараз запитання, якісь коментарі, зауваження, задавайте. Можливо, у вас якісь доповнення, там ще якісь бібліотеки, з якими ви працювали, або щось якісь цікавинки по роботі з тим же XML. Можливо, комусь тут цікаво більше, власне, по XML почути, або у них на проєкті XML.